Звичайно. Ось на цьому медичному обладнанні працюватиме медсестра Ірина Бондаренко. Каже, що нині проходить спеціальне навчання. Треба гарно ж усвоїти, як його включати, дози. Знання – це, по-перше, і техніка безпеки повинні ми знати обов'язково. І в залежності, яка хвороба людини. Це карта, імена, це буде вона в кожного лікаря, де буде щитуватися тут, скільки хвилин назначив лікарі процедуру. Лікувальні процедури у цій фотокабіні дозволяють позбутися проблем зі шкірою, пояснює завідувачка стаціонарного відділення обласного шкірно-венерологічного диспансеру Любов Дяченко. Це коротка хвиля, яка діє на рівні слоїв шкіри, яка не дозволяє ділитися клітинам, які визивають запальний процес. І, наприклад, у нас є УФУ, так от гіпертонікам особливо, ми не можемо його призначати, тому що починає підвищувати тиск, ідуть гіпертонічні кризи, фототерапію ми використовуємо при цьому. Потреба у процедурах із використанням фотокабіни у пацієнтів є. І за словами Любові Дяченко, для стаціонарних хворих лікування буде безкоштовним. Зараз коронавірус, і люди багато телефонують і бояться їхати. У нас зараз стаціонар на 10 ліжок, які фінансує облрада. І ми стараємося класти в стаціонар тяжких хворих, пузирчатки, тяжкий перебіг псоріазу. Ну, інколи вен захворювання, їх ще ніхто не відміняв. Обладнання закупили за доброчинні гроші, розповідає керівниця Черкаської агенції регіонального розвитку Любов Ропало. Під час карантину приватні підприємці долучилися до платформи зі збору коштів для медиків «Спільнодія Черкащини». Це за ті кошти, що вони перевели, і це був ресурс, який на протидію поширення COVID-19. Але влітку якраз побачили, що є певний такий ресурс, що ми би хотіли підтримати черкаські медичні заклади саме обладнанням, то що більш триваліше і дороговартісне, і таке, яке або посилить медичний заклад, або дасть можливість запустити нову послугу. Бізнесмени лише допомогли купити цю техніку, каже Любов Ропало. Встановили його та навчають медпрацівників за рахунок диспансеру. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.